Давай ближче, лівіше. Ялям на той окоп, лівіше бери. Правіше, ну, правіше бери, поняв. Давай. Зразу пригай тому хлопчику зникнути. Так. Мадрид, я Анде. По мені роботують знову з лівіше від йолок. Прийняв рішення відработати з. Що? ДШК. Привоз, прийняв. Плюс! Опа! Красавчик! Снимай, Коля! Заряжай! Да шикарно! Плюс! Добре. Привіт.